Доброго ранку, 9 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 7 грудня, 1379 день анексії Криму, у студії Скандер Маметов. Звільнювати керівників антикорупційних органів без аудиту. Сьогодні в Верховній Раді депутати спробують проголосувати за законопроект, який дозволяє їм висловлювати недовіру директору Національного антикорупційного бюро, керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Нацагентства з питань запобігання корупції і навіть директору новоствореного Держбюро розслідувань. Документ подали до Ради нардеп Артур Герасимов та Максим Бурбак. Автори кажуть, мета прийняття закону цілком позитивна. Це дозволить забезпечити парламентський контроль за додержанням законності та захисту прав людини. Утім, окремі депутати вже назвали його законом про вбивство НАБУ. Федеральне бюро розслідувань офіційно підтвердило свою співпрацю із Національним антикорупційним бюро України. У листі до «Голосу Америки» бюро заявило, що між НАБУ та ФБР підписаний меморандум, згідно якого американські агенти та на тимчасовій ротаційній основі здійснюють підтримку українським колегам. Вони працюють консультантами та аналітиками, але не залучаються до оперативної роботи. Тим часом одразу два найкрупніші фінансові партнери України – Міжнародний валютний фонд і Всесвітній банк – висловилися на захист незалежності Національного бюро розслідувань України. Директор-розпорядник МВФ Крістіан Лагард нагадала – боротьба з корупцією було однією з умов співпраці фонду із Україною, а антикорупційні інститути є головною передумовою такої боротьби. Ми закликаємо українську владу і парламент захистити незалежність НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ми також закликаємо владу швидко просуватися до прийняття закону про незалежні антикорупційні суди відповідно до рекомендацій Венеціанської комісії Ради Європи, який необхідний для розгляду корупційних справ найвищого рівня. Напередодні антикорупційний комітет Верховної Ради України висловив недовіру голові комітету Єгору Соболєву і рекомендує парламенту зняти його з посади голови цього комітету. За це рішення проголосували 12 депутатів-членів комітету. Соболєву закидають підтримку мітингів Саакашвілі. Мовляв, члени комітету не можуть працювати під головуванням людини, яка проводить ці мітинги, коли в країні йде війна. Мирний протест під Радою триватиме й далі, аж поки мітингувальники не доб'ються імпічменту. Про це напередодні заявили на Віче, що провів рух нових сил під парламентом. Натовп заполонив майже всю площу, обійшлося без сутичок і заворушень, порядок охороняла поліція, чергували карети швидкої. Міхаїл Саакашвілі спростував звинувачення, що його акції фінансуються олігархом-утікачем Курченком, та заявив, гроші на протести йому дають пересічні люди. Я знаю, что люди хотят активных действий. И у нас будут активные действия. Но мы должны научиться контратаковать тоже. Поэтому я объявляю тут нашу сечь, украинскую сечь на этой самой площади. Єрусалимські пристрасті. 8 країн світу вимагають екстреного засідання Ради ООН, Ради безпеки ООН через визнання Дональдом Трампом столицею Ізраїля Єрусалим. Франція, Болівія, Єгипет, Італія, Сенегал, Швеція, Британія та Уругвай. Найближчим часом США збирається перенести своє посольство з Тель-Авіва до Єрусалима, чим офіційно закріпити це визнання. Єрусалим – місто спірних інтересів Ізраїлю та Палестини. Під контроль єврейської держави воно перейшло у 1967 році після шестиденної війни. Але фактична анексія східної частини досі не визнана світом. Всі іноземні посольства розташовані у Тель-Авіві або лише на околицях Єрусалиму. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган із цієї нагоди закликав зібрати лідерів країн Організації мусульманського співробітництва і пригрозив розірвати дипломатичні відносини із Ізраїлем. Лідери Німеччини, Великої Британії, Франції засудили рішення Сполучених Штатів Америки. Канада заявила, що статус Єрусалиму для неї не змінився.
Сьогодні о 14:00 за кримським часом відбудеться слухання справи Мемета Болялова, Сейрана Салієва та Тимура Ібрагімова. Чоловіка обиратимуть запобіжний захід. Термін арешту, який два місяці тому ухвалив слідчі, спливає. Чоловіків затримали 11 жовтня. Того ранку за підозрю у тероризмі заарештували 6 кримських татар. Тимура Ібрагімова, Мамету Болялову, Сервера Зікір'єву, Сейрану Салієву та Ернесто. Аметову закидають членство у забороненій організації «Хізбут Тахрір». За російським законодавством їм загрожує до 5 років за ґратами. Не має фактажа преступності з учетом законодавчих, юридичних і чоловічих факторів, за останні роки у нас вже імеється практика формування подобних уголовних діл. Тому сьогоднішнього засідання я не жду положительних результатів. З учетом того, что еще троим ребятам, которые связаны с сегодняшними по одному общему делу, уже вынесено решение в виде продления ареста на 3 месяца, я думаю, что сегодняшний вердикт будет аналогичен. Кримські татари у Криму беззахисні перед окупаційною владою. Про це заявив російський адвокат Марк Фейген. Два місцевих адвокати, Еміль Курбидінов та Едем Самедляєв, змушені брати на себе більшу частину судових справ, пов'язаних з утисками прав кримців. Фейген ввів справу Ільмі Умерова і знає всі тонкощі процесу. Російські адвокати не можуть працювати там через довгі перельоти з Москви до анексованого півострова і сумнівну законність таких подорожей з точки зору міжнародного права. Крім того, це і витрати, і час для такої роботи. Окупаційна влада робить все, аби таких захисників ставало менше. При, так сказать, громко кого-то деле, да, там, как дело там, того же Ильми Умерова, это можно делать, так сказать, привлекая внимание общественности, поскольку у него программа другой, все-таки 25 лет был чиновник, депутат и так далее. А там люди попроще сейчас остались. И репрессии по отношению к ним, они имеют хорошую перспективу с точки зрения ФСБ. Російська агресія в Україні залишається найбільшою загрозою для європейської безпеки. Про це заявив Рекс Тілерсон, держсекретар Сполучених Штатів Америки, під час свого офіційного візиту до Бельгії. У Брюсселі Тілерсон провів низку зустрічей, у тому числі з Єнсом Столтенбергом, генсеком НАТО, а також взяв участь у нараді міністрів закордонних справ країн НАТО. Російська агресія в Україні залишається найбільшою загрозою для європейської безпеки і вимагає постійної трансатлантичної єдності у протистоянні цій загрозі. Наші союзники у НАТО підтримують суверенітет України та її територіальну цілісність. Ми не приймаємо зусилля Росії, яка намагається змінити міжнародно визнані кордони України, і не визнаємо незаконну окупацію Росією Криму. Стрічкою про Олега Сенцова процес відкрився у Москві фестиваль документального кіно «Art Dog Fest». В Україні картину про незаконно ув'язаного режисера показують уперше. Світовій спільноті її презентували ще у лютому на найбільшому кінофестивалі «Берлінале». Під час показу в Росії організатори, вочевидь, побоювались провокацій, тому організували і альтернативне відкриття фестивалю на іншій локації та іншою, менш провокаційною для росіян стрічкою. І не дарма. На відкриття прийшли кілька людей з плакатами, що фестиваль проспонсорували зрадники. Поза конкурсом на Art Dog Fest також показували про український фільм про учасників АТО «Війна заради миру» Євгенія Титаренка. Він розкриває суть Росії як агресора та героїзує українських воїнів. Щодо цієї стрічки російський віце-спікер Держдуми звернувся до Мінкульту та Генпрокуратури із проханням перевірити її на відповідність російському законодавству. Альтернативну олімпіаду у Криму пропонує провести для російських спортсменів окупаційна влада півострова. Напередодні таку думку озвучив Костянтин Видиш, тамтешній голова Федерації екстремальних видів спорту. Через допінговий скандал російську збірну дискваліфікували з наступних ігор у Південній Кореї. У Північній Кореї, перепрошую. Міжнародний олімпійський комітет дозволив виступити лише окремим спортсменам, які не вживали допінгу, але під нейтральним прапором та без російської символіки. Пропозиція обурила російську спільноту та у окупованому півострові започаткували свої ігри. І вважаю, що згодом вони стануть не менш популярними, ніж Олімпіада. Таке вже було в історії, коли західні та ісламські країни через радянську інтервенцію в Афганістані бойкотували Олімпіаду у 80-му Москві. У відповідь радянські спортсмени не поїхали на наступну Олімпіаду у Лос-Анджелесі і започаткували свій варіант змагань – ігри доброї волі, які набрали популярності у часи Холодної війни.
Было бы хорошее решение, чтобы в России проводились для наших спортсменов в таких ситуациях какие-то свои Олимпийские игры. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Замани» з Мавілі Мухтарова об 11 годині, а просто зараз ефір продовжить програма «Сабай» з Єлизаветою Цереграцькою.